Мовний скандал. В Івано-Франківському національному медичному університеті студент поскаржився на викладача, який проводив заняття російською мовою. Відеодоказ хлопець опублікував у соцмережі. Як на це відреагувало керівництво навчального закладу, наша Вікторія Резун розкаже. Денис Дудко – студент 5-го курсу медичного університету. Хлопець відмовився відвідувати заняття викладача з нейрохірургії через те, що той проводив пари російською. Спізнився. Зайшов, сказав, добрий день, вибачте за запізнення. Він сказав, це хто, Дініс? Кажу, це Денис. Він сказав, садись, записувай, садись ближче до столу. Я кажу, я вас не розумію. Він, чому? Я кажу, тому що ви не ведете заняття державною мовою. Денис додає, вирішив надати розголос у цій справі в соцмережах після того, як викладач виправив оцінку, яку він попередньо отримав, на негативну. Він виправив мені оцінки на негативні, я після цього почав вести запис оцього власне відео. Воно було трошки довше, воно було там майже 4 хвилини. Я встав спокійно, без скандалу, і сказав, я не можу це слухати. Ставте мені НБ, і мову вже можна було вивчити. За словами студентів, викладач на першому занятті попередив, що читатиме лекції російською мовою. Проте Дениса тоді не було. А прийшовши на наступну пару та почувши суржик, хлопець обурився. Одногрупники сказали, що це інше, бо він вибачився і треба ставити до цього зрозумінням. Я сказав, ви мене зрозумієте тоді, коли ваші батьки будуть спати в окопах. Все, я розвернувся і пішов. Після розголосу керівництво університету створило спеціальну комісію для перевірки фактів. Проведемо розслідування не для галочки, не для того, щоб поставити крапку цій історії, але щоб і попередити такі випадки в найближчий час. Звичайно, всі винні будуть покарані, але тут не в покаранні справа. Тут справа в профілактиці того, щоб таких випадків більше не було. Викладач В'ячеслав Ботів працює в університеті ще з 2016 року. На Франківщину чоловік приїхав із Донеччини. На профільній кафедрі кажуть, спершу він викладав лише англійською. І скарг не було. З 16 по 20 рік в університеті викладаючи тільки англомовним студентам, починаючи з 20 року, він мав невеличке навантаження україномовним студентам. Українською мовою він володівав все краще і краще з роками, але використовує деколи російські слова. Зв'язатися із викладачем впродовж дня нам не вдалося. Навантаження нервового. Розумієте, тільки тому він не хоче ні з ким спілкуватися. Маєте на увазі журналістами, це питання відповідь, він не хоче. Вікторія Гриб запевняє, В'ячеслав Ботів усі матеріали та тести для студентів готував лише українською мовою. Все письмові завдання він робить українською мовою. Це є докази того, всі тести, малюнки, все він перекладає між іншим з англійської мови. Рішення Дениса студенти інших курсів підтримують. Він правильно зробив, тому що на даний момент українська мова є надзвичайно важливою в цій ситуації, тому що мені здається, конфлікт виник якраз таки за рахунок того, що ми дуже толерантно ставимося до людей, які говорять російською мовою, розумію і приймаю те, що російська мова має бути заборонена взагалі і не потрібно мовчати про це. Наразі викладач уже подав заяву на звільнення за власним бажанням.